Глава Одесской таможни Юлия Марушевская опровергла факт, что на таможне пропал груз, а вместе с ним конфискат на сумму 50 миллионов гривен. Я напомню, в пропаже ведомство обвинил глава фискальной службы Роман Насиров. Це ніякі не вантажі Одеської митниці, що це вантажі Державної фіскальної служби, що на тих складах, про які йде мова, в принципі не було вантажів Одеської митниці. І просто якісь оці постійні звинувачення, незрозуміло в чому, вони як мінімум відволікають від роботи і створюють якусь незрозумілу атмосферу.